Вітаю вас в ефірі АТВ «Правова допомога». Це платформа правових консультацій, де ми спільно із юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати певні консультації або ж допомогу нашим телеглядачам щодо різних юридичних питань і проблем. Наша тема сьогодні – що робити, якщо вас затопили сусіди? Давайте послухаємо запитання від глядача. Я мешкаю в багатоквартирному будинку. Тиждень тому нас затопили сусіди. Спочатку обіцяли все відшкодувати, але пізніше від своїх слів відмовилися і сказали «роби, що хочеш». Як мені можна відшкодувати завдані збитки? Сергій, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, от які поради ви дасте людині, яка опинилася в такій ситуації? Що робити в першу чергу? Перш за все, необхідно зафіксувати саме таку подію залиття квартири. Адже якщо особа добровільно відмовляється відшкодувати завдану шкоду, то необхідно буде звертатися до суду. А для суда найголовніше – це належні та допустимі докази. Тому, якщо така ситуація відбулась, перш за все, я рекомендую звертатися до вашої балансоутримуючої організації. Тобто це або комунальне підприємство, яке здійснює догляд за вашим багатоквартирним будинком, або це добровільне об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, саме для складання акту про залиття. В цьому акті вказується дата відповідної події, адреса квартири, в якої відбулося залиття, прізвища, ім'я по батькові, членів комісії, які складають цей акт, контактні дані, прізвища, ім'я по батькові, особи, яка постраждала внаслідок залиття, прізвища, ім'я по батькові, саме винуватця, тобто тієї квартири, яка здійснила це залиття. Опис самої цієї події, тобто відповідні дані, які предмети були пошкоджені, яким шляхом це відбулося залиття та інші дані, а також відповідний висновок, внаслідок чого це відбулося. Значить, після того, як буде проведена акт комісії складений, необхідно також самостійно зафіксувати дані дії, тобто здійснити фото і відеофіксацію. Це все буде належними доказами, які суд буде враховувати. А як правильно встановити, який розмір матеріальної шкоди нанесений? Ну, зокрема, в самому акті про залиття можуть бути вказані приблизні оцінки нанесеної шкоди і вартість проведених наступних ремонтних робіт для того, щоб усунути ці всі недоліки. Але я б рекомендував найкращим бути підтвердженням факту саме розміру шкоди завданої і наступних робіт – це замовити висновок експерта. Тобто звернутися до відповідної організації, яка здійснює саме експертну оцінку, або якщо у вас є дані атестованого експерта, звернутися, щоб вони винесли свій висновок, і це буде грати важливу роль. Там буде повністю оцінена шкода і, відповідно, розмір ремонту робіт. Угу. Ну, от, наприклад, ми знаємо, скільки саме це буде коштувати, знаємо, відповідно, хто це зробив. Скажіть, як от 100% добитися того, щоб отримати відшкодування? Спочатку я б рекомендував звернутися до судового, тобто добровільне відшкодування шкоди. Для цього необхідно скласти правильне звернення, тому що на словах потім достатньо важко доказати, що ви намагалися питання досудово врегулювати. Звернення це має бути оформлене правильно, але для цього не обов'язково звертатися до юриста. Вимоги до звернення у нас регулюються статтею 5 Закону України про звернення громадян. В зверненні має бути вказано, хто звертається, тобто прізвище, ім'я по батькові, і контактні дані, адреса, мобільний телефон. До кого ви звертаєтесь, тобто теж адреса, прізвище, ім'я по батькові та інші дані. Суть звернення в довільній формі. Головне, щоб було зрозуміло, що трапилось, тобто залиття квартири, розписуєте ситуацію, і відповідно, що ви хочете в результаті отримати. Це відшкодування шкоди. В кінці обов'язково має бути зазначення дата, прізвище, ім'я по батькові і підпис. Тому що згідно закону України про звернення громадян, в разі, якщо не буде цих даних вказано, це звернення не підлягає розгляду. Далі бажано це відправити заказним листом з повідомленням про вручення. Щоб у вас була відмітка про прийняття, відповідно для суда це буде доказом того, що ви дійсно намагалися питання врегулювати. Якщо особа не бажає або ігнорує ваше звернення чи відмовляє, вже можна звертатися до суду. Для цього необхідно скласти позовну заяву. Тут вже краще звернутися до юриста, який би допоміг це правильно оформити. Належні докази, тобто акт про залиття, експертна оцінка, фото, відеофіксація, квитанція про оплату судового збору,
І це, в принципі, все. Ну, перелік документів не є обмежених, але це є, я назвав, основні. Якщо ж все ж доводиться звертатися саме до суду, так вирішувати питання, до якого суду? Справи розглядаються районними судами загальної юрисдикції за місцем знаходженням нерухомого майна. Тобто потрібно звертатися до того районного суду за місцем знаходженням залитої квартири. Стосовно розміру судового збору, то це, оскільки позов майнового характеру, розмір вираховується з ціни позову. 1% від ціни позову, але ця сума повинна бути не менше, ніж 0,4% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а на сьогоднішній день це 908 гривень, і не більше, ніж 4 прожиткових мінімуми. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете звертатися за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Захищайте і знайте свої права. До зустрічі на АТВ.